Ігри з висотою. У Дніпрі 15-річна дівчина випала з третього поверху недобудованої та покинутої багатоповерхівки, яку, за словами друзів, потерпілої діти облюбували для своїх розваг. Зараз підліток знаходиться у реанімації з численними переламами та струсом мозку. Лікарі кажуть, її життю вже нічого не загрожує, але попереду довга реабілітація. Трагедія сталася близько 7-ї вечора на третьому поверсі ось цієї покинутої недобудови. Загалом приміщення покинутої лікарні на вулиці Данила Нечая вже давно має в народі недобру славу. Місцеві кажуть, крім підлітків, тут частенько збираються як любителі екстриму, так і безхатченки. Подруга постраждалої дівчини зізнається, у покинутій багатоповерхівці часто збираються компанії підлітків. Ну, там, во-первых, людей менше. Во-вторых, там, ну, в принципе, посидеть есть где. Иногда полиция приезжает, но это вот у нас, наверное, за все лето нас только 3 раза туда, получается, полиция забирала. Проте зустрічі з правоохоронцями не подіяли. Здесь приезжают поиграть в пейнтбол, здесь прыгают, я не знаю, как это правильно называется, на резинке тарзанки, здесь дети просто развлекаются, бегают, пиво пьют, то есть прыгают с крыши на крышу, просто у них вот собрались, пошли на стройку погулять. От і вчора ввечері діти блукали по захаращеній недобудові. Тетяна, розповідає її подруга, сіла на підвіконня. И не удержалась, у нее или голова закружилась, или плохо стало. Ну, в общем, она выпала. И такой как бабах. Вот. Мы кричим, что там упала. Женя кричит, это Таня. И ну, мы все побежали вниз, получается. Таня лежала вся в крови. Остальные начали вызывать скорую. Потом приехала скорая. Нині 15-річна Тетяна у реанімації. Медики кажуть, пацієнтка у свідомості і сильно налякана. Ушиб головного мозга, перелом челюсті. І множественні ушиблені рани лиця і туловища. Состояние її зараз стабільне, тяжеле, угрози для життя немає, але вона, звісно, буде потребувати дальніших оперативних лечень в плані переломів, ран. Цей випадок, кажуть місцеві, на території недобудови не перший. Люди розповідають, колись це мала бути поліклініка шинного заводу, але в 90-х будівництво припинили. Вони не раз зверталися до власника з проханням поставити огорожу чи охорону, проте жодної реакції так і не отримали. Повз будівлю щодня зі школи ходять діти, і місцеві побоюються. Поки гори конструкції не знайдуть справжнє призначення, кількість нещасних випадків не зменшиться. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін у фокусі.